Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, 4 березня 2024 року, відбувся кукус, партійний збір в штаті Північна Дакота серед республіканців. І зараз ми коротенько підіб'ємо його результати. А також поговоримо про загальну кількість делегатів, які були здобуті потенційними кандидатами від республіканців, так, на посаду президента США перед супервівторком. Ці показники є надзвичайно важливими, тому що ми розуміємо, що супервівторок, так, він буде вирішальним у цій кампанії, так, в республіканській партії. Отже, якщо ми говоримо про результати кокусу, то вони наступні. Колишній президент США Дональд Трамп здобув перемогу з результатом 84,4% або 1632 голоси. 29 делегатів він здобув. Власне, ці 29 делегатів і були заплановані в Північній Дакоті для розподілення серед потенційних кандидатів. Нікі Гейлі, друга позиція, 14,1% або 273 голоси. Жодних делегатів не здобула, оскільки не набрала певну кількість голосів. Інші представники від республіканської партії набрали 1,5% або 28 голосів. Всього в партійному зборі в Північній Дакоті взяло участь 1973 особи. Тепер з приводу кількості делегатів, які вже розподілені серед потенційних кандидатів після відповідного кокусу. Отже, Дональд Трамп – 276 делегатів, Нікі Гелі – 43, Десантіс – 9, Рамасвамі – 3. Але нагадую, що Десантіс і Рамасвамі, вони вже вибули з виборчої гонки. Це що стосується результатів кокусу в штаті Північна Дакота. Тепер сьогодні у нас відбувається супервівторок, де 15 штатів, так, беруть участь у первинних виборах. Також завершується голосування в штаті Айова серед демократів. І також участь в первинних виборах приймає американське Самоа. Там демократи також визначаються з кандидатом на посаду президента США. Тут я хочу зазначити коротко організаційний момент. Перші результати ми будемо отримувати десь після першої години ночі за київським часом або 7 година вечора за часом Вашингтону. І, власне, як тільки ці результати будуть з'являтися, я оперативно це буду публікувати на YouTube-каналі Independent Politics та на Facebook-сторінці. У подальшому, коли завершиться ця подія, супервівторок, я ще вирішу, в якому форматі я прозвітую про результати цього дня. Чи це буде декілька відео, чи це буде одне, знову ж таки, велике відео. Будемо, власне, дивитися по результатам, по штатах, що там можна обговорювати, і, власне, тоді я вже прийму рішення, як, яким чином я буду це аналізувати, власне, з вами. Тому максимальна концентрація уваги на супервівторку і очікуємо перші результати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!